pleased to meet you. Мені дуже приємно вітати вас в Україні. І хочу підкреслити, що для України не існує альтернативи європейської і євроатлантичної інтеграції. В той же час хочу вас коротко проінформувати про ситуацію, яка відбувається у нас під час військового протистояння з Російською Федерацією. Незважаючи на переговори і Мінські угоди, і останні переговори в нормандському форматі, жодного дня не припиняються провокативні обстріли російсько-окупаційних військ наших позицій. Інтенсивність обстрілів відновилась до рівня, який був і до нормандських переговорів. Щодня ми втрачаємо вбитими або пораненими наших військових. За останню добу ми маємо 8 поранених і 2 загинувших військових.